У Прилуках хочуть закрити 10 класи 3 з 11 шкіл. Всі 3 знаходяться у мікрорайонах на околицях міста і, за підрахунками фахівців місцевого управління освіти, не наберуть наступного навчального року необхідного мінімуму – 25 учнів. Утримувати некомплектні класи – задорого, дефіцит державної освітньої субвенції сягає 12 мільйонів гривень. Діти та батьки проти, подробиці у викладі наших прилуцьких колег. Ці дев'ятикласники 12-ї прилуцької школи прийшли за свідоцтвом про базову середню освіту. Їх 18-ро в класі. Щоб перейти з 9-го до 10-го саме в цій школі, потрібно заповнити клас хоча б до 25. Інакше у вересні 10-й клас у 12-й школі можуть не відкрити. Держава потім постанови Кабміну для розрахунку освітньої субвенції прописала формулу, в якій для міст обласного значення наповнюваність класів говориться 25 учнів. Чітко. Ніхто не говорить, що як не буде 25, ніхто не відкриє. Але є можливість попрацювати колективом на чолі з директором школи по набору учнів 10 класів. Мене лякає те, що я не знаю других інших учнів, я не знаю вчителів, я не знаю, як вони викладають, чи буде мені там комфортно. Я живу в військовому містечку і з першого класу відвідую 12-ту школу. А переходити прямо перед самим найважливішим моментом, можна сказати, ЗНО, це дуже погано. Вони навчалися не тільки з першого класу, а ці діти йдуть із дитячого садочка. Для нас це дуже, дуже ми це сприймаємо негативно і віддамо всі свої сили, щоб наші діти закінчили навчання у рідних стінах своєї школи. Класи пропонують закрити, бо на зарплату вчителям у Прилуках бракує 12 мільйонів гривень. Міський голова пропонує директорам переманювати майбутніх десятикласників з інших шкіл. Чому дітки з військового містечка йдуть у центр? Чому дітки з Ракитного йдуть в 7-й школі усі? Чому в 5-ту школу ходять? Чому в 1-ту гімназію ходять? Так, можливо, треба ж і подумати і про рейтинг шкіл. Чому дітки йдуть у ті інші школи, йдуть такі школи, які на сьогодні знані, на сьогодні визнані, на сьогодні дають такі результати? Чому тільки думаємо про те, аби міська рада десь знайшла 12 мільйонів? А чому ви не думаєте про рейтинг школи? У перелік малокомплектних потрапили 3 прилуцькі школи – 3-я, 10-та та 12-та. Директор 10-ї школи каже, знайшов бажаючих навчатись у 10-му класі. Тепер має 26 заяв від учнів. От ви кажете наповнюваність, от у мене в 8-му класі 36, у 7-му 34 учня. Якщо в мене буде навіть 22 хай у 10-му класі, чому ж тоді середнє не береться? Чому тут перегружені вчителі, так вони там тоді десь трошки нагрузка на них буде менше? А чого цього не враховується? Через 2 роки буде реорганізація навчальних закладів і, як кажуть, всі крапки над «і» будуть поставлені. Але ці 2 роки треба дати можливість дітям продовжити навчання от в своїй школі. Якщо 3 десяті класи закриють, це дозволить зекономити понад мільйон гривень. Це заробітна плата вчителів та персоналу, комунальні послуги. Батьки випускників вирішили просити цю суму у депутатського корпусу. Я вірю в те, що всі віднесуться з розумінням до нашої проблеми, і ми продовжимо навчання разом із нашими учнями у нашій рідній школі до 11-го класу. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.